Шановні дорогі українці, ми прийшли з Буковини привітати вас всіх святами з Рождеством Христовим, з Новим Роком і з Водохрещем. У нас є програма коротенька, є уривки з колядок, які колядуються на Різдво Христове, є вінчування на Новий рік, гейкання, це румунський звичай, який ми на Буковині його українізували, так сказати. І шуми, це народна така коляда, світська коляда, яка колядується на свят вечір перед Водохрещем. Я хочу запросити пана голову, пана Петрицька, пана Ярослав, голова організації Маремуреш, подякувати, що ви нас запросили, що ви не забуваєте за Буковину, і хотіли подарувати від нашого гуртка ось такий гарний образ на пам'ятку від нас. І ось цей калач, який ви маєте обов'язок, знаючи вашу щиру душу, роздати всім присутнім. Дякуємо вам. Дякуємо. Та пане, і прийміть вінчування наше для вас. Гурток Негостинські голоси віншує вас з Різдвом Христовим та Новим Роком, бажаючи вам кріпкого здоров'я, багато щастя, чистої води в криниці, в полі ярої пшениці, хліба, солі на столі і погоди на душі. Христос народився. В нашому гуртку є члени, які не тільки з Негостини, але й з села Балківці, з Серету, Сучаве, з міста Сучава і з Молдовиці. Це пані Феліча Облізнук, співачка народна, і нам заколядує дуже гарну колядку. Хочу, щоб на початок, бо ми всі заколядували стародавну нашу українську колядку «Бог предвічний». Прошу вас разом з нами заколядувати. Боже, причесної кінці.
Добрий вечір, пані господарі. Меші гору не розорали, ви вже спати полігали. Гоніть, мої хлопці. Бабіка Васей пішов до Чорновець, наймив 12 пар кобилів, котрі ту гору розорали, на двоє, на троє яру пшеницю засіяли. Гоніть, мої хлопці! Бабіка Васей пішов дивитися у поле до пшениці. Пшениця як ліс, солома як троща, а коло з горобців бідають. Гоніть, мої хлопці! Ай, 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 гоніть, хлопці, горевай! Бабіка Васей пішов до Чорновець, наймив 12 пар косарів, котрі ту пшеницю скосили, зв'язали, клані склали. Клані кланями, стерте стертами, а бабіка Васей як ясний місяць над звіздами. Гоніть, мої хлопці! Гоніть, хлопці, горевай! Бабіка Васей пішов до млина змолоти муки, газині на свята. Сипив кіш, то не йде мука, але йде гріз. Мельник се спудив, кік за гори, за чорні море. Мельничка була добра, прийшла додому збила, яйце помастила колісе, назад зачала йти мука. Гоніть, мої хлопці! Ай, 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 гоніть, хлопці, голевай! Мені є з цього села, мені є з того села, де ні плота, ні кола, бабихо юрмах, гівкеси возять на фірі, а гід ззаду, як трасне гарапником, а зимня се розпухне. Гоніть, мої хлопці! Ай, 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 гоніть, хлопці, голевай! Дві синиці в колісниці, два ведмеги напереді, спирайте, хлопці, кульду! Аго, аго, аго!